До України повернулася старовинна і безцінна ікона Покрова Богородиці 16 століття. За повідомленням прес-служби облмитниці, святиню віддав російський колекціонер і меценат Ігор Возяков. Він виявив бажання передати ікону в дар Україні. В свою чергу, працівники Київської обласної митниці в пункті пропуску Бориспіль завершили митні процедури по ввезенню православної святині на митну територію України. Майже три десятиліття тому цю та багато інших ікон було викрадено з фондів Львівського музею українського мистецтва.